Є знижки на Відеїн, 10% в аптеках подорожних, БАМ та Ощад. Є знижки на АЕВІД, 10% в аптеках подорожних, БАМ та Ощад. Голодний на ранок до вашої уваги. Вітаємо. І вчора ввечері російська армія запустила чергове свої шахеди безпілотники по Україні. Зокрема, рухалися вони з півночі і південного сходу. Працювало ППО в Києві та області. Було виявлено і знешкоджено до 150 шахедів. Уламки попадали в Дарницькому районі столиці. На відкритій території загорілась трава і дерева. Наслідки вже ліквідували. Ну і також ворожі безпілотники збили в Миколаївській та Рівненській областях. Бойова робота тривала і на Одещині. Усі деталі, сподіваємося, отримаємо вже в наступних випусках. Росіяни вдарили по відділенню нової пошти на Донеччині в Олексіїво-Дружківці. Внаслідок атаки загинув працівник і ще один чоловік. Одна людина поранена, у неї мінно-вибухова травма. Одна загибла і 10 травмованих, а це вже наслідки вчорашньої атаки на Куп'янськ, Харківщина. Серед поранених троє в середньому та ще одна людина в тяжкому стані. Усі вони опинилися в епіцентрі вибуху 1,5-тонної термобаричної авіабомби. Дві людини загинули, 8 поранені на Харківщині, на Херсонщині, перепрошую, пошкоджено 9 багатоповерхівок і 29 приватних будинків, а ще стрільникова вежа, освітні заклади, адмінбудівля, лінії електропередач, газогін і АЗС. Перші підрозділи військових з Північної Кореї перебули в зону бойових дій. 23 жовтня їх помітили в Курській області Росії, повідомляє Головне управління розвідки і Міноборони України. Північнокорейські солдати пройшли навчання на східних російських полігонах. За оцінками ГУР, численність перекинутих в Росії північнокорейських військових зараз становить близько 12 тисяч осіб. Серед них 500 офіцерів, серед них і 3 пхеньянські генерали. Канцлер Німеччини відкинув ідею запрошення України в НАТО, яка є першим пунктом плану перемоги президента Володимира Зеленського. Про це він заявив в інтерв'ю місцевим ЗМІ. Олаф Шольц зазначив, що країна, яка воює, не може стати членом НАТО. І ще нагадав, що Альянс ухвалив рішення стосовно перспектив вступу на самітах у Вільнюсі і Вашингтоні, але це саме перспективи, а не запрошення. Однак, за словами Шольца, повномасштабне вторгнення Росії в Україну вимагає виважених дій, які гарантують підтримку Києву і також уникнення війни між Москвою і Альянсом. Україна розробляє внутрішній план посилення України, який існуватиме разом із планом перемоги. Про це президент Володимир Зеленський розповів за результатами засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. За його словами, новий документ окреслить необхідні кроки України, які забезпечать нашій державі внутрішні результати. Це стосується фронту, ОПК, економіки і фінансів, інформаційної сфери, забезпечення справедливості, регіональної роботи і інших стратегічних галузей. На який період він діятиме? Пряма мова президента. Україні треба наповнити внутрішній план посилення. Такий план, який разом з планом перемоги забезпечить для України правильні відповіді на всі виклики цього і наступного року. Запорізька атомна електростанція понад добу була відключена від резервної лінії живлення. Про це повідомили в Міжнародному агентстві з атомної енергії МАГАТЕ. Це сталося з понеділка на вівторок, нібито через невизначене пошкодження на іншому березі річки Дніпро. ЗАЕС продовжувала отримувати електроенергію від своєї єдиної лінії, необхідної для охолодження реактора і інших ключових функцій ядерної безпеки. Цифрова ВЛК Міністерства оборони розробило нову модель реформи військової лікарської комісії. Всі документи будуть зберігатися в цифровому форматі в системі Міністерства оборони. Комісія зможе проаналізувати весь медичний набір даних, на основі яких ухвалить відповідне рішення. Заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко зазначила, новації допоможуть усім користувачам системи ВЛК, зокрема військовозобов'язаним та чинним службовцям, отримати медичний висновок в будь-якому цивільному закладі охорони здоров'я. Зміни також мають допомогти уникнути зловживань. Наразі влада працює над створенням проєкту змін до чинного законодавства, яким регулює запровадження реформи.
В Україні хочуть створити окремий рід військ – кіберсили. Відповідну концепцію та світову практику вже обговорили армійці, парламентарії та експерти, повідомили Генштабі. За задумом, відповідні новації мають значно посилити спроможності українських військових давати відсіч ворогу не лише з повітря, землі та води, а й у кіберпросторі. Раду внесли законопроєкт про звільнення в запас мобілізованих чоловіків до 25 років, які мали статус обмежено придатних і були мобілізовані. Цей документ розробили на додаток до ухваленого закону про скасування мобілізації для зазначеної категорії наших громадян. Спершу в документі ця норма була наявною, а згодом її виключили. Як пояснив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, раптова демобілізація обмежено придатних солдатів до 25 років могла обвалити окремі ділянки фронту. Така аргументація, тоді було і ухвалено відповідно директиву, згідно з якою мобілізованих до 25 років чоловіків не закріплювали на складних ділянках фронту. І до спорту. «Динамо» програло «Ромі» в Лізі Європи. Єдиний гол у ворота білосиніх забив Артем Довбик. Форвард римлян та збірної України реалізував пенальті і вивів свою команду уперед. І таким чином, після трьох турів загального раунду Ліги Європи, «Динамо» не набрало жодного очка. «Рома» ж тепер здобула 4 пункти. Кияни грали другим складом. Олександр Шовковський приберіг основу для довсеукраїнського дербі проти «Шахтаря», яке відбудеться вже в неділю 27 жовтня. І увага, шановні українці, сьогодні об 11 годині розпочнеться радіодиктант Національної єдності. Про це повідомили в Нацрадіо. Читатиме радіодиктант військовослужбовець і письменник Павло Вишебаба. Текст цьогоріч написала відома українська письменниця Оксана Забушко. Його назва – «Магія голосу». Радіодиктант транслюватимуть на всіх платформах Суспільного – телебачення, радіо і діджиталі. Це традиційна щорічна загальнонаціональна акція, присвячена українській мові і пов'язується з Днем української писемності і мови. Перший радіодиктант Національної єдності відбувся аж у 2000 році. Перевіримо свої знання української мови. Сподіваємося, у нас це вийде. Будемо разом з вами його писати. Друзі, доброго ранку. Прямуйте з нами далі. Ми ваша точка опори. А про головні події у світі дивіться далі. Понад 1,5 мільйона людей евакуювали в Індії через циклон, який стрімко накриває прибережні райони східних штатів Одіша та Західна Бенгалія. Метеорологічне відомство Індії заявило, що шторм має швидкість вітру 100-120 км за годину. Через негоду в Індії скасували 200 поїздів і щонайменше на добу відмінили всі авіарейси в зоні найбільшого ризику. Також в регіоні не працюють школи. Влада країни заздалегідь задіяла тисячі рятувальників, аби мінімізувати наслідки циклону. Для людей розгорнули тимчасові пункти допомоги з їжею, водою та медикаментами. Заборонити продаж одноразових вейпів вирішив уряд Великої Британії. Головна причина – це стрімке зростання вживання електронних сигарет серед підлітків. За останні 3 роки число дітей, які ними користуються, зросло втричі. При цьому кожен 10-й споживач вейпу – це школяр віком від 11 до 15 років. В уряді сподіваються, що офіційна заборона на рівні держави зменшить шкідливий вплив на молодь. Відповідне рішення стосується лише Англії, але влада очікує, що Шотландія, Уельс та Північна Ірландія також приєднаються до цієї ініціативи. Вона набуде чинності з 1 червня 2025 року. До того часу постачальники повинні позбутися всіх одноразок. Загальний обсяг ринку електронних сигарет у Великій Британії оцінюється у майже 3 мільярди фунтів. Китайський космічний стартап Deep Blue Aerospace оголосив про початок продажу квитків у космос.
Цей суборбітальний політ запланований на 2027 рік. Туристи побувають у відкритому космосі, не виходячи на орбіту. У першому турі продаються лише два квитки за ціною $200 000. Компанія обіцяє наступного місяця додаткові квитки. Туристична місія багаторазова. Для успіху цієї космічної програми потрібні ракети, які зможуть повертатися і знову летіти. Компанія планує вперше випробувати повернення ракети-носія на Землю у 2025 році, що є важливим кроком для зниження витрат і підвищення життєздатності космічного туризму. Друзі, ну і традиційно о цій порі, звичайно, ми говоримо про погоду. І з нами на зв'язку зараз наша чергова кореспондентка Олена Квітка. Так. Олено, тобі доброго ранку. Розкажи, будь ласка, що сьогодні нам очікувати від погоди? Роздягатися чи навпаки? Боже мій. Та чи навпаки закутатися в пледи й шалі? Колеги, вам доброго ранку. Місто потрохи прокидається. Ну і насправді, знаєте, одягатися чи роздягатися кожен буде вирішувати сам. А чому, зараз розкажу. Знаєте, зараз показують термометри плюс 7 градусів, принаймні тут у столиці. Але я б сказала, що відчувається навіть трохи тепліше. Отак от, якщо тримати нос повітру, то десь приблизно 10 градусів тепла. Ранок тихий. Не можу сказати, що я тут поки на вас чекала. Змерзла, тому, знаєте, навіть у 6:30 35 ранку погода доволі комфортна, а сьогодні нам синоптики в столиці обіцяють навіть трохи більше, дощі не очікується. Ну і, власне, день буде дуже, дуже класний. Тому, бачите, кому як хочеться. Ну і, власне, такою сонячною погода буде по всій території України. Середня температура у всіх областях триматиметься на позначці плюс 12 градусів. І буде лише один регіон, де сьогодні очікуються короткочасні опади. Що нам сьогодні обіцяють синоптики, зараз розповім більш детально. І традиційно починаємо зі сходу країни. Там сьогодні буде хмарно з проясненнями. В Донецьку та Луганську в день температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів. В Харкові буде на декілька градусів прохолодніше. Ну і, власне, схід країни – це той регіон, де сьогодні очікуються короткочасні опади за прогнозами синоптики. Південь країни. Опади там сьогодні не очікуються. В Одесі буде плюс 15 градусів. Миколаїв, Херсон, Запоріжжя та в Криму повітря прогріється до 13-14 градусів. Тепла. У західних областях день також буде переважно сонячним. Там температура повітря коливатиметься від 11 до 14 градусів тепла. За виключенням Закарпаття, в Ужгороді сьогодні синоптики прогнозують аж плюс 17 градусів тепла і також без опадів. Схід країни, там також сьогодні парасольки не знадобляться. Середня температура на сході буде зафіксована на позначці плюс 12 градусів. Такою вона буде в Сумах, Чернігові та на Житомирщині. Центр країни. Там сьогодні повітря прогріється до плюс 13 градусів. Ну і, власне, це стосується Черкас, Вінниці, Полтави, Кропивницького та Дніпра. І опади синоптики у центральній частині України сьогодні не прогнозують. Ну і столиця, я сказала, що зараз термометри показують плюс 7 градусів. Сьогодні очікуємо до плюс 13 і сонце. Але якщо говорити про температурні рекорди 25 жовтня, то найтеплішим цей день був зафіксований у 1923 році. Тоді повітря прогрілося до плюс 21 градуса. Ну, а найхолодніше 25 жовтня в історії було зафіксовано в Києві 10 років тому, у 2014-му, коли вже вдарив мороз у мінус 6 градусів. Ну і, друзі, ось такою, власне, досить теплою погодою і температурою ми завдячуємо антициклону, який прийшов в Україну, який називається Кселат. Він, про це написала синоптикиня Наталка Діденка. І от є така традиція прикольна, на мій погляд, що у парні роки, як цей 2024-й, антициклонам давати саме чоловічі імена, ну, а циклони вже будуть жіночими іменами. І ви більше назвати, от, наприклад, антициклон може кожен, коштує це 300 євро за антициклон. Циклони трошки дешевші, коштують вони 200 євро. Ну, і така практика розповсюджена у Штатах та Європі. Власне, отак от замовити і назвати ці антициклони хоч і своїм ім'ям, а ці гроші йдуть вони вже на розвиток метеонауки. Тому
друзі, завдячуємо тому, хто пожертвував ці 300 євро для того, щоб назвати цей антициклон Ксилата. Ми знаємо, як до нього звертатися і дякувати за таку класну погоду, тому що завдяки цьому антициклону до кінця тижня в Україні ще протримається така, ну, класна, доволі тепла погода на рівні 13-15 градусів тепла. І 28 жовтня дощі по всій Україні відміняються. Колеги,